Всім привіт, друзі! Покажу вам ось такий трендовий комбінезон-шорти для малюка від бренду H&M. Тут йде 100% бавовна, тканина така достатньо супка, але м'яка та приємна до тіла. Дивіться, це такий комбінезончик з такими широкими шортиками. Дуже стильно виглядає у цьому сезоні, ідеально підходить для літа. Маємо дві прорізні кишеньки по бокам і також для зручності при одяганні ось таку планочку з гудзички спереду. Ось такі стильні класні бретелечки. Ось так виглядає ззаду і ззаду ще одна накладна кишенька. Дуже класний такий стильний комбінезончик. Щоб вдало обрати його розмір для вашого малюка, не забудьте заглянути в таблицю розмірів на нашу таблицю замірів. Одразу, до речі, там можна придбати цей комбінезончик онлайн, навіть не виходячи з дому. Вдалої вам покупочки!